німецької розвідки має виконувати завдання, які суперечать німецькому закону. Наш підрозділ створили для того, щоб шукати інформацію. Ми не поліцейські. Ми шпигуни. Наші інформатори самі не приходять. Привіт, Анабель. Рада бачити. Ми їх знаходимо. Вони приводять нас до тих, хто іде ціллю. На дрібну рибку ловиться баракуда. На баракуду ми ловимо акулу. Вони вийшли. Ви не можете. Я адвокат. Адвокат? Співпрацівник для терористів. Ти перетнула межу, тепер ти на їхньому боці. Це неможливо. Я не ваш шпигун. Я більше так не можу. Ти мої вуха, ти мої очі, ти потрібен. Я маю дещо зробити, і ви мені допоможете. Марта Селіван, американське посольство в Берліні. Доктор Абдула проводить гроші по всьому світу через мережу мусульманських фондів. І щоразу частина грошей зникає. Він проводить гроші через транспортну компанію. У нього в Берліні багато друзів. Подбай про безпеку. Він толерантний, співпрацює з Заходом. Але в кожній хорошій людині є хоча б трохи поганого, так? У випадку Абдули це те, що він може вбити вас. У нас 3 години, щоб взяти Абдулу і зробити його своїм. Прошу. Що ви робите? Якщо бомба вибухне, це на вашій совісті. Я не буду цього робити. У більшості з нас не було вибору. Я дала вам Ісу. Іса дав вам Абдулу. Що далі? Якби ви пояснили, яку мету перед собою ставити, ми могли б вам допомогти. Щоб робити світ безпечнішим місцем. Цього замало?